Вони зібрались за круглим столом, аби обговорити важливі питання щодо співпраці, а також підняти тему етнологічної історії Галичини. Представники вишів спільно будуть досліджувати політичні процеси, які відбуваються в країні. Тематика, яка буде досліджуватися Інститутом політичних досліджень Прикарпатським університетом, вона в першу чергу спрямована на аналіз, прогнози державотворчих процесів, які будуть відбуватися в нашій державі. Між Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника та Інститутом політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса існує багаторічна співпраця як у дослідницькій діяльності, так і науковій. У нас давно склалися гарні відносини як інституту із університетом в Івано-Франківську. Не один представник цього інституту закінчив аспірантуру, докторантуру, захищали дисертації. Тобто ми вже, по суті, якщо порахувати, скільки підготували кадрів в своєму інституті для Прикарпатського університету, то це вже вийде маленька академічна група. Маленька академічна група – це десь не менше 20 осіб. Одне із великих спільних досліджень – це етнополітична історія Галичини. Працювали над ним багато часу, каже Май Панчук. Нам підготовлена капітальна праця «Крим» в етнополітичному вимірі, «Закарпаття» в етнополітичному вимірі, «Донбас» в етнополітичному вимірі. Зараз на черзі в цьому році ми завершуємо цей проект «Галичина» в етнополітичному вимірі. Край надзвичайно цікавий. Також під час круглого столу було підписано офіційну угоду про двосторонню співпрацю між Прикарпатським університетом та Інститутом політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса, адже до цього часу співпраця була виключно на дружніх засадах. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал Раї.